Привіт, це фрілансер по життю. Ми продовжуємо вчити бібліотеку React і сьогодні поговоримо про таку чудову штуку, як JSX. Тож ставимо лайк цьому відео, підписуємося на канал і вперед до нових знань. Що таке JSX? JSX чи JavaScript XML це розширення синтексу мови програмування JavaScript. Синтекс з JSX дуже схожий з HTML, але має деякі відмінності. При роботі з React JSX відіграє дуже важливу роль, адже за допомогою саме цього синтаксису ми будуємо інтерфейс користувача і виводимо дані. Як же звичайний HTML, запитаєте ви. Справа в тому, що на відміну від верстки, в React-застосунках, як правило, весь інтерфейс будується за допомогою JavaScript на основі даних. Тож, не дивлячись на те, що використання GSX не є обов'язковим, для більш зрозумілого і зручного коду бажано використовувати саме цей синтаксис. В HTML-файлі, як правило, ми створюємо лише один елемент, за допомогою якого і виводимо весь інтерфейс. А саму розмітку пишемо в JavaScript файлі, використовуючи GSX. До речі, весь цей код ми написали на минулому уроці. І на його основі поговоримо про синтаксис JSX. Для початку розберемося з тим, як працює GSX. І робити ми це будемо за допомогою прикладів. Перший приклад це вивід заголовку H1 з якимось текстом в браузер. І зроблено це на звичайному JavaScript. І так, в нас є зміна, яка містить простий рядок. Так, і цей рядок ми виводимо в наш основний елемент за допомогою, наприклад, Insert Adjustment HTML. Бачимо, що все чудово працює. Окей, давайте зробимо те саме за допомогою React та JSX. В нас є така сама змінна. але замість того, щоб е, привласнювати їй рядок, ми робимо наступне: круглий дужки, і в них всередині. Пишемо код без всяких лапок, так? H1, текст, зачиняємо H1 і так далі. Далі ми цю зміну відмальовуємо, так, виводимо в наш основний елемент за допомогою синтаксису React. Результат ми бачимо такий самий. Але. Давайте спробуємо вивести в консоль цю зміну і побачимо, що там відбувається в консолі. Ми бачимо об'єкт з певними елементами, в тому числі з так званими пропсами або параметрами. І ось, наприклад, текст, який ми передаємо всередині тегу, теж є параметром з ім'ям «children». Також суть в тому, що при обробці синтаксису JSX будується об'єкт а вже на його основі JavaScript будує HTML теги, виводить текст і так далі, і тому подібне. Щоб ще краще зрозуміти, що відбувається, існує певний інструмент. Посилання на нього я залишу в описі. Виглядає все наступним чином. Зліво ми пишемо синтакси з JSX, а справа ми бачимо, що відбувається при обробці. І тут добре видно, що будується функція, передаються два параметри. Перший це сам об'єкт, і другий це його оці пропси, параметри. Переходимо безпосередньо до синтаксису JSX і перш за все, треба знати певні загальні правила цього синтаксису або основні відмінності від звичайного HTML. І так, правило перше. Повертаємо лише один основний елемент. Правило друге, усі теги мають бути закриті. Правило третє. Деякі HTML атрибути мають інші назви і треба використовувати. Camel Кейс, отже, давайте подивимось на кожне з цих правил. Окремо. Отже, при побудові конструкції ми не можемо виводити відразу кілька елементів першого рівня вкладеності. Що це означає? Це означає, що, наприклад, для виконання своїх потреб мені треба вивести заголовок h 1 і текст в Діві. Тобто ми маємо два елементи. І як ви бачите, тут все погано, купа помилок, нічого не зрозуміло і так далі. Причому неважливо, зроблю я це таким чином, чи якось спробую це вибудувати в один рядок, це нічого не змінить. У нас два елемента першого рівня вкладеності, і це відразу викличе помилку. Що ж нам робити? Правило звучить: ми можемо повертати або виводити лише один е, основний елемент, тобто один елемент першого рівня вкладеності. Тож для того, щоб вирішити нашу проблемку, мені достатньо просто огорнути мої два елементи в якийсь е, один елемент, наприклад, вдів. Так? І всі помилки зчизають. Чому? Тому що ми виконуємо правило, ми повертаємо, виводимо лише один основний елемент, лише один елемент першого рівня вкладеності. А що там всередині, це вже інша справа. І ніби все окей, і ми можемо рухатись далі. Але е, з точки зору верстки, оцей от диф, який ми створили, може бути зовсім не потрібен. І мене це напрягає. Тож в GSX існує таке поняття як фрагмент. Тобто ми можемо не створювати новий елемент, div або якийсь інший, щоб вирішити нашу проблему кількості елементів. А можемо створити фрагмент. Тобто ми просто робимо наступне ось такий синтаксис. Ніби ми щось відкриваємо і потім закриваємо, але без назви тегу. Як ви бачите, все чудово працює, але при цьому не створюється нічого зайвого. Рухаємося до другого правила, яке звучить наступним чином. Усі теги мають бути закриті. І ніби нічого складного тут нема. Відкрив тег, закрив тег. Відкрив тег, закривте. Але ми чудово знаємо, що в HTML існують певні теги, які не мають закриваючих елементів, такі як BR, AMG і так далі. І якщо ми спробуємо додати такий тег, так як це ми робимо в звичайному HTML, ми відразу отримаємо помилку. Як же ж закрити тег, який не має закриваючого елементу? Справа в тому, що на початку відео я казав, що JSX це JavaScript XML. І розмітка XML трохи відрізняється від HTML розмітки. І в XML такі теги мають дещо інший синтаксис. А саме, прямо всередині тегу ми маємо дописати ще ось такий слеш І тепер ніяких помилок немає. Таким же чином а, працює і Тех AMG. Є помилка? Немає помилки. Рухаємося далі. Атрибути. Справа в тому, що через те, що деякі звичні нам HTML-атрибути є зарезервованими словами у JavaScript, ми маємо використовувати дещо інші назви. Наприклад, а, звичний і зрозумілий нам клас. Перетворюється у клас name. Звертаю вашу увагу, що треба використовувати стиль camel case, а якщо точно, то lower camel case, де перше слово починається з маленької букви, а всі наступні з великої. Також for перетворюється в HTML for. Нагадаю, атрибут for використовується для тегу label, щоб зв'язати його з input, наприклад. Он-клік перетвориться в он-клік, деклік з великої букви. І так далі. Тож, якщо ми захочемо додати якийсь клас нашому елементу, ми маємо написати саме клас, name. І далі вже ім'я класу. Ось таким чином. Чудово, з основними правилами синтаксису GSX розібрались. тепер поговоримо про те, як нам інтегрувати знайому нам JavaScript логіку в GSX. Отже, для того, щоб виводити JavaScript-код всередині GSX розмітки, нам варто використовувати фігурні дужки. Давайте подивимось на. Приклади. У нас тут є що? Звичайна зміна з якимось значенням, виразом, неважливо. Також у нас є дуже простенька функція, яка повертає суму двох значень. Також тут ми відмальовуємо якусь конструкцію. Все тут вказано. Статично, тобто, наприклад, сума 2000, вона просто написана в нас в розміці, а ми хочемо виводити цю цифру, наприклад, зі змінної або навіть з функції. Як нам це зробити? Отже, витираємо суму, яка в нас написана, пишемо фігурні дужки, і тут, наприклад, вставляємо змінну Зберігаємо і бачимо, що в нас все чудово виводиться. Ми можемо це перевірити. Так в нас все працює. Тепер, замість конкретної суми, ми можемо виводити зміну і там робити те, що нам треба. Давайте спробуємо з функцією. Отже, так само. Я звертаюсь до функції, викликаю її прямо тут і передаю якісь два значення, так тобто два числа, які я хочу е скласти, так і вивести їх суму. Теж все чудово працює. Рухаємося далі і поговоримо про речі, які, напевно, зустрічаються в кожному проєкті. Це методи масивів або об'єктів, цикли тощо. І тут я відразу хочу наголосити на тому, що варто використовувати лише ті, які повертають значення. Давайте подивимось на прикладі. У нас є певні дані. Це масив з рядками. Так? У нас є три рядка, три якісь слова. Далі в нас є певна розмітка, так яку ми будуємо за допомогою GSX, і ми хочемо вивести дані з цього масиву, тобто, мовно кажучи, вивести за допомогою циклу. Але цикли не повертають ніякого значення, тому що правильно ми обираємо метод масиву map Ми знаємо, що метод масиву map повертає значення, і пишемо наступне. Звертаємось до наших даних, до нашого масиву, пишемо map Отримаємо кожен елемент так, в зміну item і унікальний індекс. Далі в нас функція. Круглі дужки, і ми повертаємо в даному випадку елемент маркованого списку, і виводимо ці рядки, дані нашого масиву. І в нас виходить ось така чудова конструкція. Ще одна річ, без якої не обходиться не один проєкт це умови. І в GSX це відбувається за наступним синтаксисом. Отже, ми, звісно, пишемо фігурні дужки. Далі в нас іде щось, що може повертати true або false. Так, далі в нас іде два амперсанда, і якісь дані, яким будуть виводитись або не будуть виводитись в залежності від того, що повертає перша частина. Як це виглядає на прикладі? Отже, в нас є константа, яка називається isTitle, так, і ми передаємо true. Так? Далі, в коді ми за цією конструкцією пишемо наступне. Тобто ми пишемо нашу константу, далі 2 амперсанду, так? і виводимо якісь наші дані. В даному випадку це тех H1 з класом, там, з текстом і так далі. І е, у випадку, коли оця константа повертає true, ми виводимо наш тайтл. Ось ми його бачимо. Але варто нам змінити це на false, як тайтл перестане виводитись. Давайте подивимось на ще один більш складний приклад. Отже, тут у нас ситуація, коли ми маємо масив з даними, і вони в нас виводяться в розмір. Все чудово працює, все красиво, класно. Але давайте зимітуємо ситуацію, що раптом наш масив з даними порожній, то даних немає. Що відбувається? Звісно, ми не бачимо ніяких даних, але ми бачимо щось зайве, вимоги, так, оце все. Якщо ми подивимось в код, то ми побачимо пустий маркований список і так далі. Тобто речі, які нам не потрібні, коли немає даних. Отже, як нам побудувати вивід цього всього за умови? Давайте спробуємо. Отже, все це діло ми будемо огортати в фігурні дужки. Так? Тут ми першим ділом запитаємо, що в нас true або false з даним. Для цього ми звертаємося до масиву і а, запитуємо його довжину. Ну, і звісно. Два амперсанди. Так, поки що в нас нічого не працює по двом причинам. По-перше, в нас знову вивід декількох елементів, і нам треба зробити фрагмент. Тобто це в нас буде вкладений фрагмент, виходить. Так. І друге, якщо ми будемо використовувати в якості так, true або false, ось таку конструкцію, яку ми, в принципі, звикли використовувати в JavaScript, тут це не спрацює, ми просто побачимо 0, Так, це буде вивід. Тому нам треба примусово перевести це в boolean, так, ось так, щоб ми отримували true або фолз. І так, дивимось на ситуацію, коли в нас пустий масив, даних нема. І ми бачимо, що в нас нічого і не виводиться. Тепер давайте дані повернемо. Вуаля, все чудово працює і нічого зайвого. Рухаємося далі і поговоримо про інтеграцію подій. Наприклад, я хочу, щоб при кліку на тексті щось виводилось в консоль. Так? Функція для цього вже написана, яка повертає вивід в консоль слово Click. Отже, для того, щоб зробити цю інтеграцію всередину GSX, ми маємо написати наступне. Для елементу, до якого ми хочемо це застосувати, ми пишемо on Click. Не забуваємо про lower Camel Case, так? дорівнює і а, фігурні дужки, І туди ми вставляємо нашу Функцію ось таким чином. Тестуємо, все чудово працює. Окремо інформацію заслуговує вивід стилів. Так? Замість того, щоб писати звичний нам вивід стилів для певного об'єкту, тобто, як ми це робили? Писала атрибут стайл, дорівнює лапки, і там писали наші стиль. На жаль, результатом цього всього буде помилка. Тож для виводу стилів нам варто використовувати об'єкт з даними. Як це виглядає? Давайте спробуємо це конвертувати в щось адекватне для GSX. Отже, першим ділом лапки ми прибираємо, огортаємо це фігурні дужки так? Але це ми лише зробили вивід JavaScript-коду. А ми хочемо вивести об'єкт з даними. Тож всередині цих фігурних душок ми маємо покласти ще одні фігурні душки, і це вже буде вивід об'єкту. Далі саму надпис, так, самі, самі дані ми маємо перетворити на ті, які є об'єкт, тобто ім'я значення Отже, ім'я Color, значення red має бути рядком. Далі, кома, font-size має перетворитись у font-size lower camel case, так, і знову ж таки значення в лапках. Крапку з кому прибираємо. Отже, тепер це наш звичайний об'єкт з даними, і ми бачимо, що стилі в нас виводяться, все чудово працює. Варто додати, що цей об'єкт ми можемо так само вивести в змінну або константу. До речі, для полегшення переходу зі звичайного HTML в GSX існує певний інструмент. Посилання на нього буде в описі. Отже, зліва ми пишемо звичайний HTML. Ми можемо навіть написати HTML, так скопіювати і вставити сюди, а справа ми отримаємо. Той самий код, але вже перероблений під JSX, який ми можемо вже використовувати у своєму react застосунку Домашка. Ваше завдання написати за допомогою JSX вивід певної конструкції, де є заголовок, текст, зображення, нумерований список, в якому виводяться дані з масиву, якщо вони є. Кнопка, при кліку на яку з'являється. Повідомлення за допомогою Alert. Так, на перший погляд, GSX може здаватись незручним, точніше, незвичним, особливо після досвіду писати окремо HTML і окремо JavaScript код. Але з часом зрозумілість коду написаного на GSX і зручність його використання переважають звички. Навчайся, розвивайся та пам'ятай, живи, а працюй у вільний час.